стані середньої важкості з діагнозом отруєння продуктами горіння та опіками другого ступеня госпіталізували чоловіка у Рівненську центральну районну лікарню. У Клевані виникло займання рятувати будівлю та життя господаря, приїхали рятувальники. По прибуттю на місце виклику співробітники ДСНС встановили, що пожежа виникла у одній із квартир на першому поверсі. На ліквідацію вогнеборці відразу подали вогнегасячі засоби. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку. Рятувальниками було врятовано господаря.